Европейский Союз стал очень сильным. Скільки величезність ринку, які перевищають десятки разів. Рівень роботи, рівень медицини, рівень освіти і, може, рівень соціальних послуг. Це можна багато разів перекреслювати багато пунктів, де не потрібно нічого поясняти, потрібно тільки зрівняти і зробити собі вибір. І найголовніше – це демократична цінності, де найголовнішим є захист прав кожної людини. Це європейська цінності, демократична цінності. Дякую за питання. Чи достатньо продумана наступальна ваша стратегія? Ви розпорошуєте сили, що вставляєте підвідав центру, замість того, щоб стягнення до цього не відбувало. Наше таке дистанційне мало силу.